мало було їсти, практично ніякого не було забезпечення, ніякі клони до нас, на превеликий жаль, не приходили. Курсант Державної прикордонної академії Богдан Руденко пригадує службу у 2014 році на пункті пропуску Довжанський, що на україно-російському кордоні. Тоді він, контрактник, разом із побратимами потрапив в оточення промосковських бойовиків. Хлопець, котрий перебував на посаді водія, вивозив з облоги товаришів. Для мене найвідповідальніша місія, можна сказати, було вивезти своїх людей. І я сам для себе зрозумів, що навіть настояща, найсправжніша дружба, вона завжди, в принципі, на гражданці її не знайдеш, так як в армії. Нині у прикордонній академії таких як Богдан, учасників антитерористичної операції на Донбасі, навчається немало. Серед них і майор Олександр Тимощук, слухач факультету підготовки керівних кадрів. Чоловік отримав поранення під час оборони того ж пункту пропуску Довжанський. Із південного кордону держави його перевели на східний рубіж. Тоді пекельні літні місяці 2014 року чоловік провів на україно-російському кордоні. Під час тієї операції втратив 4 підлеглих. Постійно здійснювалися мінометні, артилерійські обстріли, в результаті чого дуже багато військовослужбовців, як прикордонників, так і військовослужбовців Збройних сил України загинуло. Прикордонники, котрі до російської агресії проходили службу в лавах відомства за контрактом, нині охоче беруться до навчання, аби за кілька років отримати офіцерські погони. В Україні зрозуміли важливість та потрібність сильного війська. Українці зрозуміли, наскільки зараз потрібні військовослужбовці, солдати, сержанти, взагалі офіцери. Нині під час підготовки офіцерів у вищих військових навчальних закладах стали звертати більшу увагу на практичну складову навчання. Багато часу майбутні командири проводять на полігонах, відточуючи майстерність, поводження зі зброєю та військову тактику. Сьогодні люди є тими, які дійсно хочуть служити в нашій структурі, які дійсно бажають, передають з покоління в покоління традиції, які існують в сім'ях наших прикордонників. Ну, а також і робота, яка проводиться академією профорієнтаційного характеру, вона теж мотивовує. Прикордонники несуть службу не лише на державних кордонах, але й на лінії зіткнення в зоні проведення антитерористичної операції. У 2014-му курсанту Олександру Поліщуку, тоді ще службовцю прикордонного відомства, доводилося перекривати кордон між силами АТО та окупантами. Люди трошки були налаштовані неправильно і негативно, скажімо так, до нас відносилися, але в принципі, всі завдачі, які ставили перед нами командування, які ставили перед нами офіцери, ми виконували успішно. Богдан Руденко та його побратими прагнуть успішно закінчити навчання в академії та взятися за виконання обов'язків командирів, адже добре підготовлені воєначальники – це сильне військо. Тетяна Очеретнюк, Юрій Сова, новини ТВ7+.